Процедури проведення закупівель у рамках інтернет-субвенції головам територіальних громад буде необхідно зробити. Перше, це провести сесію ради територіальної громади, на якій потрібно внести зміни до кошторису територіальної громади та річного плану закупівель. Друге, це оформити документ для проведення закупівель згідно з рекомендаціями Мінцифри та з дотриманням закону України про публічні закупівлі. Третє, це надіслати проєкт тендерної документації не менше, ніж як за 7 робочих днів до початку проведення процедури закупівлі до Мінцифри. Четверте, це оголосити закупівлю. Далі, це визнати переможця. Шостий крок, це погодити договір з Мінцифрою перед підписанням договору про надання послуг. Сьоме, це після погодження договору з Міністерством цифрової трансформації подати його на реєстрацію до Державної казначейської служби. Восьме, це провести спідтести заміру швидкісного інтернету, щоб підписати акт здачі прийому надання послуг. Також хочу звернути увагу усіх голів територіальних громад. Якщо громада протягом 2 місяців після виділення коштів субвенції не розпочала процедуру закупівлі, Мінцифра може ініціювати перерозподіл коштів на користь інших громад.